Києві відбувся Кубок пам'яті легенди українського баскетболу, чемпіонки світу Євгенії Кочергіної. Після завершення яскравої кар'єри уславлена спортсменка присвятила себе служінню дівочому баскетболу і працювала у Київському спортивному ліцеї-інтернаті. Символічно, що команда, яку до останнього подиху тренувала Євгенія Кочергіна, виграла головний трофей змагань. Ще на останній хвилині фіналу «Окслітімскуф» Інститут фізкультури рахунок був нічийним 37-37. І лише коли разом з сиреною Юля Гутевич поцілила з-за дуги, питання щодо переможця було знято 42-37. Завжди перемагає сильніша команда. Але також ті дівчата, які зараз перший курс, вони також показали добру гру. Але завжди перемагає ті, хто тренує Євгенія Кочергіна. Вона була великим чоловіком. Я пам'ятаю, як вона мені сама, коли я перший раз до неї прийшла, як вона мені вчила двойному шагу, як ми штрафні бросали. Я це все пам'ятаю. Я благодарна їй за все. Вона залишила велику пам'ять моєї житті, можна так сказати. Якщо чесно, мені здається, такого тренера більше не буде. Родзинкою турніру став товариський матч адміністрації і «Зірок будівельника», і «Тім Скуфа» – «Будка Пантери». Невеличке відставання дівчата ліквідували у заключній чверті. Коли рахунок став нічийним 77-77, президент будівельника Богдан Гулямов заволодів м'ячем і зберіг паритет до фінальної сирени. Це великий чоловік, це великий фанат цього спорту. Вона всю свою життя віддала цьому, тому ми вважали свої обов'язки, своїм долгом вшанувати її пам'ять сьогодні. Тому ми з радістю прийняли участь в цьому турнірі. Вона виховала в нас не тільки гравців, а виховала в нас справжніх людей, навчила нас жити у цьому непростому світі. Тому ми всі її дуже любимо, шануємо її світлу пам'ять. Руслан Свірін, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».